Замінування дитячої залізниці та ДТП у парку Глоби. Не справжнє і святкове. Школярі та поліція грали у пізнавально-розважальний квест «Святий Миколай шукає захисників». 9 команд учнів навчальних закладів міста на чолі з поліцейськими змагалися у спритності, ерудиції та кмітливості. Подробиці просто зараз. Сніжки, хлопавки, ялинки – загалом 9 команд і 9 станцій. Від музичних до замінованих. Головне – увага та кмітливість. Школярі помічають підозрілий предмет, огороджують місце злочину і викликають кінолога. Вибухівку знайдено, станція в безпеці. Окрім подібних завдань, є змагання у вікторинах з правил безпеки руху та поведінки під час залізничних перевезень. Ми розповідаємо основних 11 правил. Що треба і як треба робити на платформах, коліях, взагалі на залізниці. А діти повинні запам'ятати. Справляються на сімочку з 11, але і це добре. Не можна переходити перед поїздом колії, не можна підлазити під поїзд, не можна доторкатися до речей, яких ти не знаєш. Потім намалювати графіті на поїздах, не кидати сніжки так. Більші успіхи на історично-топографічній станції. У нас є карта Дніпропетровська, і діти повинні розложити достопримічательності Дніпропетровська там, де вони дійсно розположені в нашому місті. І якщо вони правильно розположили, то я задаю їм історичний питання касательно цієї достопримічательності. Гра-квест проходить під девізом «Новий рік, нова поліція, нові друзі». Щоб зламати стереотип, міліція – лише покарання. В духі формування новой полиции. Мы хотим увидеть, что работники полиции, они не только лишь способны привлекать за правонарушения, они способны все-таки обеспечить взаимодействие с детьми, оказать им услуги, помочь. Усі учасники гри квесту отримали море позитивних емоцій та солодкі подарунки. Відновили сили польовою кашею та гарячим чаєм. Якщо учасники задоволені, то квести і подібні їм заходи будуть традиційними. Спитання духу і патріотизму дітей, які на сьогоднішній день нас трохи ми втратили, тому що ми, це зараз міська рада, зараз буде прикладати максимум усилий, щоб ми всі традиції, що стосується зерниць і всіх інших, ми повинні встановити на те, як воно має бути в кожному государстві. Анастасія Гречникова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.